Кілька днів тому наші репортери стали свідками трагічних наслідків ДТП на вулиці Глушкова. Ми показували вам сюжет з місця події. Нагадаю, неподалік льодового стадіону мінівен на повному ходу протаранив легковик, водій якого хотів розвернутися на зебрі. На перший погляд це було очевидно. Водій легковика порушив правила, тому і сталася аварія. Але завчасні висновки робити ніколи не варто. Один з користувачів соцмережі Facebook, який підписаний на сторінку Магнолії ТВ, ймовірно, був свідком цієї аварії, коли помітив наш матеріал, одразу виклав відео з авторегістратора. Тож ми маємо нові подробиці резонансної ДТП. Слова водіїв, попередні висновки поліцейських та логічні припущення очевидців. З цього, як правило, складається версія будь-якої аварії. Однак іноді буває так, що всі логічні припущення і попередні висновки остаточно не відображають реальних подій. Завжди з'являються подробиці, які збирає слідство, і врешті-решт беззаперечні докази вже вимальовують остаточну картину. Останнім часом беззаперечним доказом може бути відео з авторегістратора. А тепер про все послідовно. Про аварію, яка сталася вдень на проспекті Глушкова, ми вам розповідали кілька днів тому. Після цього сюжет виклали на сторінку Магнолії ТВ у Фейсбук. І наші небайдужі читачі повідомили подробиці цієї трагічної автопригоди. Отже, аварія на проспекті Глушкова сталася 21 лютого. На місці працювала наша знімальна група. А ми знаходимося на проспекті Глушкова. Здесь произошло ДТП, столкновение двух автомашин. Это серое Рено врезалось в ДУ «Ланос». Достеменно було відомо, що Рено врізався у ДУ прямо у водійські дверцята. На жаль, водій легковика не зміг цього пережити. Примірний возраст уже потім встановили, коли приїхала група оформлення. 32-го року водій оказався. 32-го. Тоді на місці аварії поліцейські нашому репортеру повідомили попередню версію автопригоди. Сказали, що, скоріше за все, ДТП спровокував саме водій ДУ. Слідчий, який прибув на місце, неофіційно нам сказав, що ДТП відбувалося по вині водителя ДУ «Ланоса», який, скоріше всього, хотів розвернутися на пішохідному переході. Сама ж аварія графічно виглядала так. На пішохідному переході водій ДУ хотів проїхати крізь розрив у відбійнику, але, мабуть, не помітив попутний Рено. Тож під час маневру мінівен протаранив легковик у водійський бік. А тепер, власне, нові шокуючі подробиці, які стали відомі завдяки нашим глядачам. Ось це відео на сторінці Магнолії ТВ у Фейсбук розмістив один з користувачів. Подивіться, водій ДУ дійсно вирішив розвертатися через пішохідний перехід, однак відео викриває одну дуже важливу деталь. Погляньте на сигнал світлофора. На момент зіткнення він уже кілька секунд горить червоним. Звісно, заперечувати того, що керманич ДУ порушив правила, не можна. Однак очевидно і те, що водій Рено також їхав на червоний. Тож виходить, що на перекресті відбулося обопільне порушення правил дорожнього руху. Врешті-решт сталася трагедія. Однак це відео з авторегістратора точно допоможе слідчим об'єктивно розслідувати цю автопригоду. Більше про надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.